Очільник облради зустрівся з нещодавно призначеним головним казначеєм області Надією Каджарією. У ході розмови з новим керівником головного управління Державної казначейської служби в Закарпатській області обговорили співпрацю у реаліях воєнного стану та наявності дефіциту коштів. У той же час усі заклади працюють, тримаємо руку на пульсі. Робимо разом усе можливе, щоб наша держава рухалася до перемоги, зазначає голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Шукаємо ефективні шляхи у напрямку забезпечення життєдіяльності регіону, внутрішньопереміщених осіб та військових, повідомляє прес-служба Закарпатської обласної ради.